На ICTV час новин. Головні факти на 12.45. І тема дня. Сьогодні Кабінет міністрів має розірвати програму економічної співпраці з Росією. І дія була розрахована до 2020 року. Це питання є в порядку денному засідання. І тут журналісти мають чимало запитань. Зокрема, чому так довго? Адже війна з Росією триває вже четвертий рік. У котрій годині це станеться? Поки невідомо. От з того, що зараз відомо, аеропорт Бориспіль успішно завершив перемовини з лоукост-авіакомпанією Ryanair з Кабінету міністрів Ольга Чайко. Так, дійсно, Петре, економічну угоду з Російською Федерацією таки розірвали. Щоправда, якогось такого анонсу прем'єр не робив, хоча журналісти на це все-таки чекали і чекали на роз'яснення, що ж все-таки, які кроки буде Україна робитиме далі. Як нам повідомила прес-служба буквально 5 хвилин тому, то угода була розірвана, однак це питання було якимось пунктом у порядку денного, і за нього проголосували члени Кабінету міністрів. І дійсно, хорошу новину анонсував прем'єр-міністр, це те, що завершилися переговори аеропорту Бориспіль із перевізником Ryanair. Нагадаю, що українці вже досить довго чекають, що все-таки цей лоукост зайде на українську територію, оскільки от в Європі європейці літають буквально за кілька євро з однієї країни до іншої, тоді як українці мають переплачувати. Досі не могли досягти таких домовленостей, однак прем'єр розраховує, що вже до кінця тижня сама угода буде підписана. Що це означатиме? Що, по-перше, ми зможемо літати за кордон дешевше, друге, що можуть здешевшити взагалі усі авіаквитки. Прошу пряму мову. Аеропорт Бориспіль вводить абсолютно нову систему розцінок. І це означає, що всі авіакомпанії, які працюють сьогодні з аеропортом Бориспіль, зменшать відповідно сплату авіаперевізникам. Друге питання таке традиційне – це дороги. Їх би вже і почали ремонтувати, однак скрізь лежить сніг, тому ремонтні дороги мають розпочатися ось-ось. Сьогодні представили програму на 5 років, як ремонтуватимуть українські дороги. От прошу зараз побачити карти українських доріг, як вони виглядали 2018 року, як вони будуть виглядати 2022 року. Тобто тоді вже дороги мають бути полагоджені, почнуть із таких доріг національного значення, однак їх мають пов'язати із усіма дорогами, які є місцеві. За 5 років збираються на ремонт доріг витратити 300 мільярдів гривень, що насправді дуже-дуже багато. І от пояснив Славомір Новак про те, що Україна взагалі матиме від таких хороших відремонтованих доріг. Одно євро заінвестований в розвиток мережі доріг дає 2,5 євро зростання ВВП. Отже, реалізація цієї програми повинна дати близько 800 мільярдів гривень зростання ВВП. Хочу подивитися в очі міністра фінансів і переконати його, що інвестиція в розвиток доріг є це найкраща інвестиція в розвиток економіки країни. Ну, наразі навіть прем'єр мав визнати, що українські дороги у жахливому стані, оскільки ми зрозуміли, от як тільки сніг зійде, то ми побачимо, що навіть нещодавно відремонтовані дороги потекли і почали розламуватися. Що збирається Україна робити в цьому плані? По-перше, дійсно зробити те, про що дуже багато років говорять, встановити контроль ваги для оцих великих автівок, які просто ламають українські дороги. Друге, все-таки сьогодні був ухвалений документ, завдяки якому зможе все-таки спитати з підрядника, якщо він погано відремонтував дорогу капітально, то він упродовж 10 років має її полагодити. Якщо це був середній ремонт, то 5 років за неї нестиме відповідальність саме підрядник. Прошу пряму мову. Всі ті, хто зробив халтуру, за свій власний рахунок будуть виправляти цю роботу. І також ми ввели абсолютно нову норму. В угодах вже з'являються гарантійні зобов'язання, які підрядники мають виконувати. Ну і ще дві такі речі пообіцяли у Кабінеті міністрів. Це те, що, по-перше, ямковий ремонт піде у минуле, так само, як і ремонт цієї середнього рівня складності, що країна все-таки вкладатиме гроші у капітальні ремонти. А по-друге, хороша новина для військових пенсіонерів. В принципі, їм уже давно обіцяють підняти пенсію з 1 січня. І от сьогодні міністр соціальної політики спрогнозував, що вже цього місяця люди отримують гроші, і це буде на 50% більше. І під таку от реформу потрапить 500 тисяч українців. І це основні новини з Кабінету міністрів. Петре.
З нами була Ольга Чайко. Дякую. Спікер Андрій Парубій закликав країни Євросоюзу слідом за Сполученими Штатами застерегти компанії, які беруть участь у будівництві російського газогону «Північний потік-2», не робити цього і пригрозити санкціями. Така заява пролунала сьогодні у парламенті. Постанова з цього приводу є, але в порядку денному документа поки немає. Детальніше з парламенту Василь Сефєнюк. Привіт, Петре. Справді, сьогодні у парламенті чимало виступів, емоційних заяв, але поки що жодного ухваленого рішення. Відкриваючи засідання, спікер Андрій Парубій говорив про газ і політику. Так, він нагадав, що Держдепартамент США виступив із гучною заявою щодо будівництва «Північного потоку-2» і те, що вони планують запровадити санкції до компаній, які їх планують будувати. Тому Андрій Парубій згадав, крім цього, що ще два тижні тому спікери України, Молдови, Грузії, Латвії та Литви підписали відповідну заяву про заборону будівництва такого потоку і закликав і сподівається, що й інші країни Євросоюзу до них доєднаються і теж спільно проголосують відповідне рішення. А ще Парубій задоволений, що голос України почули і до санкцій Державного департаменту США з часом мали би доєднатися і країни Євросоюзу. Ось як говорив спікер. Пропоную послухати. Високо цінуємо підтримку України нашими союзниками і закликаємо інші країни, зокрема країни ЄС, також запровадити санкції проти компаній, які беруть участь у будівництві цього газогону. Північний потік-2 – це інструмент Путіна, щоб зробити європейські країни залежними від Росії. Сподіваємось на стратегічну мудрість Європи та її лідерів. Додам, що ще минулого тижня відповідний проект постанови зареєстрували у парламенті, однак профільний комітет її ще не розглянув, тому її і не виносять до залу, до купола, аби голосувати вже кнопками «за». Крім цього, сьогодні було чимало політичних виступів та заяв, 30-хвилинка була не дуже, зрештою, цікавою. Радикали традиційно пропонували свій пакет промислових реформ для створення нових робочих місць. Опоблок другий день поспіль говорить про дочасні вибори і закликає більшість розпустити і парламент, і уряд. Критикували зростання житлово-комунальних тарифів і подорожчання харчів. Кажуть, щоб змінити ситуацію, потрібно, аби уряд знову контролював ціни на продукти першої необхідності. Влада повністю відмовилась від своєї головної функції та обов'язку – забезпечувати соціальний захист, гарантувати гідний рівень життя своїх громадян навіть у той час, коли держава з різних причин переживає не найкращі часи. Вважаю, що відмова українського уряду від контролю за цінами на першочергові продукти харчування є майже злочинним рішенням. Окрім такої критики та заяв центральної трибуни, жодного поки що проголосованого рішення не знайшли голоси навіть за те, аби ратифікувати міжнародну угоду щодо захисту прав дітей. Також додам, що сьогодні мав збиратися регламентний комітет, аби розглянути питання щодо скасування депутатського імунітету з Надії Савченко, однак це засідання перенесли на завтра. Зранку воно відбудеться, ймовірно, вже потім в залі депутати і голосуватимуть. Ось такі новини. Петре. З нами був Василь Сефєнюк. Дякую. В продовження теми Надії Савченко, перспективи арешту, її стануть відомими завтра. Регламентний комітет Верховної Ради запланував своє засідання на ранок четверга. Згодом своє за чи проти стосовно арешту Савченко скажуть і нардепи в сесійній залі. Тим часом у мережі з'явилася фотокопія подання Генпрокуратури на арешт колишньої льотчиці. Документ обсягом у 40 сторінок оприлюднив нардеп Антон Геращенко. У ньому йдеться про підозру Савченко в тяжких та особливо тяжких злочинах проти національної безпеки. Зокрема, вказується, що колишня бранка Кремля вступила в змову з керівником офіцерського корпусу Володимиром Рубаном та ватажком так званої ДНР Олександром Захарченком для насильницького державного перевороту. За минулу ніч зросла кількість атак з боку бойовиків. Двоє військових поранені. У штабі АТО зафіксувало одразу 5 обстрілів. Після майже тижня тиші під атакою російських найманців опинилася Луганська область. З мінометів бойовики гатили по оборонцях Троїцького та Луганського на Світлодарській дузі. Стрілянину почали бойовики неподалік Станиці Луганської, атакували і біля Пісків. Але захисники Авдіївки розповіли, як найманці постійно намагаються виманити українську сторону на вогонь у відповідь. Провокують, перемішуються, бо в них тут такий музикант був, з ПКМ навалював мелодію. То він так, то його там чути, то там, по різним позиціям бігав.
Норвегія занепокоєна дедалі агресивнішою політикою Росії. Про це заявив норвезький міністр оборони на зустрічі з главою Пентагону Джимом Меттісом. В Осло пильно стежать за розвитком російських збройних сил і стурбовані зростанням кількості навчань неподалік від норвезьких кордонів. А у Пентагоні зазначили, що інцидент з отруєнням Сергія Скрипаля свідчить про те, що Москва обрала роль стратегічного супротивника. Це доводить і анексія Криму та російська агресія на Донбасі. Росія наражає цивільних на небезпеку на Донбасі та вихваляється окупацією Криму. Про це йдеться в оприлюдненому напередодні зверненні до керівництва ОБСЄ тимчасового повіреного у справах США при цій організації Гаррі Каміана. Він наводить конкретні випадки обстрілів бойовиками цивільних мішеней та розміщення росіянами військ навколо критично важливої цивільної інфраструктури. У документі схвалюється прогрес, досягнутий завдяки мінським переговорам, однак зазначається, що цього не досить. Миру на Донбасі не буде, доки Росія не припинить порушувати суверенітет та територіальну цілісність України. Йдеться і про події на загарбаному росіянами українському півострові. Несправжні вибори у Криму ніколи не легітимізують хижацьку поведінку Росії. Кампанія Росії з насильства, залякувань, порушень міжнародного права і заперечення зобов'язань у рамках ОБСЄ триває. Це має бути в центрі уваги міжнародної спільноти, переконані у США. Москва ж намагається залагодити скандал із замахом на колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля. В МЗС запросили усіх присутніх у Москві іноземних послів, начебто пояснити свою позицію. Та британський посол вже відмовився йти на загальну зустріч. Глава російського МЗС Сергій Лавров закликав Лондон заспокоїтися. Тим часом в офісі прем'єрки Великобританії Терези Мей заявили, що поки Британія не запроваджуватиме проти Росії додаткових санкцій, обмежиться висланням російських дипломатів. Чекають остаточних результатів розслідування. Експертиза речовини, яку британські слідчі надали у справі про замах на екс-розвідника Скрипаля, триватиме не менше 3 тижнів. Так заявили в організації із заборони хімічної зброї. Європарламент вимагає пояснити використання особистих даних користувачів Фейсбуку. Відзвітувати викликають засновника ресурсу Марка Цукерберга. Адже стався витік даних понад 50 мільйонів користувачів. Ще 2014-го професор Кембриджського університету, народжений в СРСР, Алекс Коган, розробив додаток – тест на визначення особистості, вподобань, сексуальної орієнтації, переконань. Начебто для наукового дослідження користувачі давали доступ до своїх даних зі сторінок у Фейсбуці. Таким чином він отримав портрети мільйонів американців. Пізніше передав цю інформацію компанії, в якій працював Cambridge Analytica. Паралельно Коган займався подібним проектом із університетом Санкт-Петербурга на грант від російського уряду. Cambridge Analytica співпрацювала з американським президентом Трампом. Компанія буцімто з'ясувала політичні уподобання виборців. Завдяки цьому налаштувала рекламу у соцмережах. І це допомогло штабу Трампа здобути перемогу на виборах президента США. Напередодні голову Cambridge Analytica відсторонили від роботи. Колишній працівник компанії розповів деякі подробиці. Починаю аналізувати і розумію. Сказати точно, що це була змова, не можна. Та є ризик, що ми створили величезну базу даних користувачів, які згодом змогли використати, зокрема, і в Росії. Адже ми вели переговори із великою кількістю російських компаній. Війська сирійського диктатора Асада, яких підтримує Росія, та повстанці-опозиціонери обмінюються ударами. Гинуть мирні мешканці, правоохоронці повідомляють. Напередодні російські бомбардувальники атакували табір біженців на півдні провінції Ідліб. Загинуло щонайменше 10 людей, поранені 15. Тим часом сирійське державне агентство повідомило, що і повстанці завдали удару ракетою по ринку у передмісті Дамаска. Жертвами стали 35 жителів, понад 40 поранені. Нагадаю, нині у березні виповнюється 7 років від початку війни в Сирії. За цей час там загинуло понад 400 тисяч людей. Ще приблизно 5 мільйонів стали біженцями. Шлейф руйнувань залишив по собі торнадо, що пронісся американським штатом Джорджія. Найбільше постраждав округ Південний Фултон. Там пошкоджено практично кожен будинок. Решту штату прочесали потужні буревії. Зокрема, під удар стихії потрапила і Атланта. Негода поламала багато дерев, завдала шкоди електропостачанню, знеструмивши помешкання тисяч людей. Місцями ураган супроводжувався великим градом.
Наприкінці березня Україну знову замило снігом. Негода здеструмила два десятки населених пунктів у двох областях країни – Миколаївській та Донецькій. Аеропорти та амурські торговельні порти працюють у штатному режимі, а от на дорогах знову утворилися затори. Через замети та ожеледицю сталися численні аварії. Зокрема, на Рівненщині водії простояли в 10-кілометровому заторі. Крім того, там же сталася масштабна ДТП. Зіткнулися три фури, два буси, один пасажирський автобус та легковики. На багатьох автошляхах обмежували рух вантажівок, однак нині рух забезпечено, звітують у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Дороги чистили понад 1500 спецмашин і більш як 2500 комунальників. Бути пильним та обережними – зовсім не запорука того, що вас не пограбують у транспорті чи не обчистять автомобіль або взагалі його не вкрадуть. Такі випадки реєструються сотнями, але, схоже, поліція не надто переймається крадіжками. У суспільстві занепокоєні, що подібні справи безслідно зникають у стінах районних управлінь. У якості таких розслідувань на власному прикладі переконалась Тетяна Беспалюк. Понад місяць тому я стала жертвою злодіїв. У доволі людному місці мою машину обікрали. І це добре видно на камерах відеоспостереження. Ось я заїжджаю на паркінг. Не встигаю завершити маневр, чую удар, відчиняю двері. Хтось кричить, що трапилась аварія і потрібно викликати поліцію. З телефоном в руках виходжу розбиратися. Бачу чоловіка кавказької національності, який запевняє, що все добре, лише хотів двері відчинити і зачепив мою машину. Діалог триває секунд 30. За цей час інший шахрай відчинив передні двері і викрав сумку з документами. Сховав під курткою та спокійно пішов. Поліція відреагувала оперативно. Все зареєстрували та за годину надіслали фото чоловіка, який мене відволікав. Я його впізнала. На ранок фото видалили і сказали, що загубили нитку розслідування. І такі випадки не поодинокі. Хоча в поліції кажуть, ситуація за рік змінилася на краще. Злочинів менше, розкриттів більше. А іноді винні і самі жертви через свою необачність. Розумію, вам здається, що поліція, ну ми ж не можемо так от... А крім того, злочинцю потрібно ще й довести його злочин. А чому вам було не закритися і не зателефонувати відразу 102? Поки поліція шукає слід, мене атакують нові шахраї. За два дні мені телефонують, кажуть, за 2000 гривень речі віддадуть. Окрім поліції, ніхто про крадіжку не знав. В інтернеті і жодних соціальних мережах оголошень не писала. Звідки у шахраїв мій номер, не маю уявлення. Я звертаюся до Подільського управління за допомогою. Саме там моя справа. Мені кажуть, неділя, вихідний, телефонуйте завтра. В інтернеті швидко знаходжу цей номер і коментар до нього. Это мошенник, вор. По статье проходит в розыске. Далі знову йду неофіційним шляхом. Допомагає колишній правоохоронець. За тиждень дає і фото, і навіть паспортні дані злодія. Це дійсно громадяни Грузії. Вони працюють у Києві вже років 4. Це, що на фото вас відволікав, він без офіційного місця проживання. Їх у Подільському райвідділі точно знають. Вони на площі Шевченка часто зависають, там біля ломбардів. У Подільському управлінні таку інформацію спростовують. Ніхто її нічого не крашує. Це старі стереотипи, з якими ще люди, скажімо так, ну, не можуть розпрощатися. Відбулася реформа, і я вам скажу, що я в цю реформу вірю. Кажуть, з 25 січня до сьогодні у моїй справі активно працюють, але поки нічого нового. У Подільському управлінні він не попадався. Якщо, може, в місті Києві він і вчиняв будь-який злочин, да, де я розшукувався, але безпосередньо по Подільському району, ну, у нас таких випадків не було. А це вже інший потерпілий. Його авто приблизно рік тому теж у схожий спосіб обікрали. Забрали документи та понад 4 тисячі доларів. Визвав міліцію Подільський район, приїхали, поснімали відпечатки пальців. Ну, на цьому все. Тобто, ні діло, ніхто нічого не заводив. Я один раз обратився, вони сказали, що це висяк і нет смисла заводити діло. На цьому все. У райуправлінні натомість кажуть, повідомлення Дмитра Романова про крадіжку до них взагалі не надходило. За 10 днів від попередньої крадіжки мій автомобіль знову обікрали. Цього разу у Деснянському районі. Вибили скло та викрали недешеве устаткування. Всі заяви я написала, але жодної відповіді і тут немає. Тетяна Беспалюк, Віктор Зеленков, «Факти ICTV». Наче грім серед ясного неба, онкологічні захворювання вбивають дедалі більше українців. До 2020 року хворих буде понад мільйона. Врятуватися в Україні вони фактично не можуть. І не тому, що наші медики не вміють долати недугу. Протоколи застарілі, у клініках не вистачає ліків. А купувати самому – це тисячі євро. Та головне – в нас неможлива пересадка від нарідного донора, того ж кісткового мозку. Це і штовхає українців їхати лікуватися за кордон за шалені гроші.
гроші. Наші колеги з Радіо Свобода відвідали одну з клінік Іспанії. Пересадка кісткового мозку для людей з захворюваннями крові та деякими видами онкології – чи не єдиний шанс на одужання. Та далеко не всі країни світу є членами Всесвітнього банку донорів. І не скрізь дозволена трансплантація від неродинного донора. Тому в Іспанію їдуть звідусіль. Спочатку я навіть не знала, що хвора. Я тоді навчалася в університеті і почала дуже сильно втомлюватися. Тоді в мене був сильний стрес, екзамени. Я подумала, що саме через це погано почуваюся. Але потім виявилося, що це лімфома Ходжкіна. Суарлі з Венесуели. Зараз їй 26, захворіла 4 роки тому. Вдома їй намагалися допомогти пігулками і крапельницями. Але лімфома Ходжкіна – злоякісне захворювання, яке потребує пересадки кісткового мозку. У Венесуелі таких операцій не роблять. Я дуже злякалася. Починаєш думати, що ти цього не переживеш. Важко чути слова онкологія, гематологія, лімфома. Перше, що думаєш, що це щось дуже важке. Ще кількадесят років тому пересадка кісткового мозку була можлива лише від ідентичного донора. Фактично рятувати один одного могли хіба що близнюки. Та науковці зробили справжній прорив. Зараз тільки одна пара хромосом має бути ідентичною. Після пересадки пацієнтові вводиться спеціальний медикамент – хіміотерапія, яка запобігає відторгненню після трансплантації. Після такої операції є ризик не лише відторгнення. Загрозу може становити навіть безневинний вірус чи бактерія. Тому в реанімації ізольовані бокси. Навіть лікар просто так не зайде. Двері відкриються лише після ідентифікації працівника. А це станеться лише після того, як він помив руки спеціальним розчином. Лікарі горді, в них все автоматизоване. При цьому є автономне живлення. Якщо станеться якась надзвичайна ситуація, система самостійно вирішить проблему, активуючи систему інформації та оповіщення персоналу. Суарлі в реанімації була не більше, ніж вимагає протокол. І зараз її лікар, доктор Албаро, задоволений результатом. Вона приймала 6 місяців імуносупресори для того, щоб імунна система її матері не атакувала її власні клітини. Уже пройшов рік, і потреби в таких ліках немає. Всі витрати на лікування Суарлі взяла на себе Венесуела. Дівчині головне було не здаватися. Суарлі вже цього року планує продовжити навчання в університеті. А для її матері, яка, до речі, стала донором для доньки, головне, що її дитина здорова. Ірина Смірнова, Павло Холодов, Радіо Свобода для фактів. За порушниками у волинських лісах тепер стежать онлайн. Там встановили камери відеонагляду, які реагують на рух. Лісокради, браконьєри та нелегальні старателі тепер під пильним оком. Адже щойно вони наблизяться до пристрою, який для людського ока майже непомітний. Лісівники одразу матимуть у телефоні його фото, а тоді справа за правоохоронцями. Волинські ліси під пильним оком відеокамер. Їх встановили у найпроблемніших місцях, привабливих для браконьєра, крадія лісу чи незаконного копача бурштину. Така камера бачить навіть уночі. Для людського ока вона майже непомітна, проте фіксує кожен рух. Тому непроханих гостей тут знатимуть в обличчя. Пристрій кріплять на дерево. Він зберігає усі фото, які миттєво надсилає на телефон лісівникам. Щойно камера зафіксує когось стороннього, його можна одразу затримати. В одному з кварталів, де стоїть наша камера, на під'їздний майданчик. Разом з тим тут розробляється ділянка, ми бачимо, дубова. Якщо у когось буде спокуса красти дуба, камера зафіксує це все і передасть нам на мобільний телефон. Маневицькі ліси неабияк приваблюють порушників. 3 роки тому вони здригалися, віднавали незаконних копачів, які вщент перекопали майже 1,5 десятка гектарів лісу. Спільними зусиллями гастролерів таки вигнали. Та після себе вони залишили ось такі глибокі вирви та повалені дерева. Можна сказати, завдяки поліції, завдяки лісовій охороні це все діло призупинилося. Щоб не було принадно знову, ми ці ями позагортали, вже на тих колишніх ямах вже росте ліс. Вже двох-трьохрічний ліс росте. Але хто я знаю, що може бути далі. Досі ці території охороняють поліцейські. Та невеликі групи старателів усе ж піддаються спокусі незаконного заробітку. Та заходять у ліси з лопатами і помпами. Нещодавно тут затримали 4 молодиків із Рівненщини. Тож втрачати пильність не можна. Вони зараз оснащені по-сучасному, як кажуть. Сучасні тепловізори, сучасні машини, сучасна зброя. І стріляють в ночах.
Браконьєри – ще одна біда уже для звіра. Лише у цьому господарстві торік затримали понад 30 порушників і вже 75 у цьому році загалом в області. Вилучили 11 рушниць. Тому деякі камери встановили поблизу підгодівельних майданчиків, де їдять дикі кабани, козулі, лисиці. А просто посеред лісової дороги ми зустріли пару лосів, які, на жаль, теж можуть стати легкою здобичю браконьєрів. Скільки саме камер встановили у волинських лісах, працівники не кажуть. За потреби вони змінюють місця локації, адже такі спостережні точки допомагають ще слідкувати за дикими тваринами у природі, зокрема, контролювати кількість і поведінку та вчасно реагувати, коли звірові знадобиться допомога. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Його руки перетворюють скло на живе мистецтво. Сьогодні виповнюється 80 років майстрові Андрію Бокотею. Львівський митець відродив в Україні гутне скловаріння. Це спеціальна техніка, за якою крихкий матеріал розтоплюють у печі і за допомогою металевої труби видувають шедеври. Твори українського склодува Бокотея знають у Франції, Бельгії, Норвегії та Китаї. Звісно, найбільше відомі вони у Львові. Він, як завжди, приходить у музей скла і прискіпливо розглядає роботи своїх студентів. Оце є гутним способом. То, що видувається за рахунок легенів майстра. Андрій Бокотей пригадує, спочатку займався керамікою, коли ж побачив, як із суміші у печі роблять кольоровий посуд, захотів спробувати. Відтоді, уже понад 40 років, він майстер гутного скла. У його руках твердий матеріал стає пластиліном. Митець каже, біля гутної печі важлива кожна хвилина, адже маса застигає швидко. Свої корективи у композицію вносить і вогонь. Під час роботи з гутним склом є час обмежений, бо воно застигає. А потім, як щось вже не вдається, то лише розбити. Це нагадує камерний оркестр, робота зі склом. Бо ти один, ну що ти один там зробиш? Там мусить бути кілька майстрів. За його ідеями у полум'ї народжувалися і невеликі скульптури, і посуд, і композиції розміром із півкімнати. До скляного мистецтва Андрій Андрійович залучив і свого сина. Разом вони зібрали найбільшу у світі колекцію виробів із скла. Це понад 300 творів мистецтва із 30 країн світу. Я знав всіх майстрів-гутників, можна сказати, що я виріс в них на колінах. Воно об'єднує, притягує сам матеріал гарячий, технологія, уявіть собі, що це понад 1100 градусів Цельсія за метр від вас, або ви працюєте, наприклад, буквально з пінцетами в руках, з матеріалом, який має біля 1000 градусів Цельсія. Не лише творить, але й навчає. 15 років Андрій Бокотей очолював Львівську академію мистецтв. Його колега Роксолана Шафран пригадує, колишній ректор вивів навчальний заклад на міжнародний рівень. А побачите, як маестро чаклує над м'яким склом на практичні заняття, вишиковуються черги студентів. Це людина, яка найбільше опиралася на тезу тільки своїм прикладом і своїм досвідом. Я вас запрошую працювати. Із нагоди 80-го ювілею митця у Львові уперше визначать переможців премії професора Андрія Бокотея. Серед номінантів понад 30 художників-складувів з усієї України. А сам митець сьогодні презентує роботу, про яку мріяв десятки років, а втілив у життя лише торік. Поглянути на виставку однієї композиції майстер запрошує у Національний музей імені Андрея Шептицького. Наталя Кулик, Антон Лакіза, Факти, ICTV. Мультфільм «Викрадена принцеса» Руслани Людмила б'є рекорди. У перший вікенд міжнародного прокату в Румунії мультик зібрав понад 165 тисяч доларів і посів друге місце за кількістю переглядів, поступившись лише американському блокбастеру «Розкрадачка гробниць» Лара Крофт. Наступною країною міжнародного прокату мультфільму стане Туреччина. Українську анімаційну стрічку показуватимуть там з 23 березня у 240 кінотеатрах. 5 квітня вона з'явиться у прокаті Хорватії, 6-го – Болгарії, а з 12-го – у країнах Середнього Сходу. Всього мультфільм попередньо продали у понад півсотні країн світу. Отже, тішимося нашими перемогами. Наступні факти о 15:45. Хорошого усім дня!